збірна України сьогодні розпочинає останній цього року цикл матчів. Для розігріву товариський спаринг проти збірної Польщі в Хожові, після чого на підопічних Шевченка чекають два виїзні завершальні поєдинки Ліги Націй. Українці напередодні провели тренування у Катовицях. В занятті взяли участь всі 25 гравців, які прилетіли до Польщі. Втрат після травм Корнієнка, Кравця і позитивного тесту на коронавірус у Попова немає. Поляки так само мають коронавірусні проблеми. Три гравці пішли на ізоляцію. Крім того, Єжи Бжечик вирішив перевірити найближчий резерв, тож лідерів кадри Левандовський та інших ми навряд чи сьогодні побачимо. Наставник українців також не приховує, що проти Польщі зіграє далеко не основний склад. Будем планировать завтра дать возможность, значит, сыграть игрокам, которые меньше играли, посмотреть, значит, дать возможность проявить кому-то себя. Но все равно матч будет напряженным, я думаю. Мы всегда стремимся играть против самых лучших и себя показать, и также противостоять самым лучшим. Поэтому, конечно, жалко, если он не сыграет завтра, но у них также хватает хороших игроков. А вже після товариського матчу з поляками на збірну України чекають ще два виїзні поєдинки у Лізі Нації. Спершу в суботу проти Німеччини у Лейпцигу, а у вівторок у Люцерні зі швейцарцями. Перед матчем із синьо-жовтими підопічні Йоахіма Льова сьогодні випробують сили на команді Чехії. Головний тренер збірної Німеччини Льову у спарингу з чехами хоче перевірити свій найближчий резерв. Особливо експериментальною може виявитися лінія захисту, адже Хальстенберг та Кіміх травмовані, а їхні позиції на полі віддадуть дебютантам – Баку та Удохаю. Втім, синьо-жовтому матчі з Бундестім так не пощастить, адже проти підопічних Шевченка вийдуть Гінтер, Набрій, Горецька та Вернер, які гру із чехами найімовірніше проведуть у запасі. А ось Португалія перед суботнім матчем Ліги Націй проти Франції розімнеться на збірній Андори. Чи не чемпіон Європи, де товариський матч також виставить експериментальний склад. Тож Роналду, який нещодавно проти Лаціо травмував гомілкостоп, ще має час повністю відновитися до гри із Францією. Однак може вийти і проти андорців. Роналду провів повноцінне тренування і не скаржився на біль. Ще у неділю з ним було все гаразд, тому він і приїхав у збірну. Криштіано зіграє у всіх трьох матчах, якщо я так вирішу. А ось в Амстердамі відбудеться поєдинок одразу двох топових збірних. Нідерланди прийматимуть збірну Іспанії. З новим наставником Франком Дебуром помаранчеві здобули лише одну перемогу у 5 матчах. До того ж, нині ціла група голландців опинилася у лазареті. Серед них Ван Дейк, Де Ліг та Дерон. Іспанія також через травму втратила свого юного таланта Ансу Фаті. Але цього разу до складу Фурії Рохе Луїс Енріке повернув Мартінеса, Морату та Руїса. Марія Степанюк, Факти, ICTV. Наті української хокейної ліги «Донбас» на виїзді розтрощив дебютанта УХЛ «Маріуполь». Підопічні Ігоря Чибірєва на початку третього періоду вели з рахунком 5-0, причому двічі закинувши в меншості. І лише програючи 5 сухих шайб, маріупольці змогли відіграти один гол. Втім, до фінальної сирени пропустили ще двічі. Перемога 7-1 дозволила «Донбасу» повернути одноосібне лідерство у турнірній таблиці. Натомість інший дебютант «Краматорськ» дав гідний бій бронзовому призеру минулого сезону Дніпру. Пустивши двічі, Краматорськ одразу ж відновив паритет, але господарі знову вирвалися вперед на дві шайби завдяки влучним киткам Макарова та Гаснікова. У третьому періоді Краматорськ вкотре наздогнав і це відставання, а Жвачкін навіть вивів гостей вперед. Однак уже Дніпру вдалося відігратися і перевести гру в овертайм. А там перемогу щукам приніс влучний удар Гаснікова. 6-5 на користь херсонського клубу. Керівництво «Формули-1» оголосило календар на наступний сезон. Він складатиметься з 22 гран-прі. Втім, не виключають можливі зміни. Раніше планувалося провести у 2021-му 23 етапи, однак останньої миті з календаря прибрали гран-прі В'єтнаму. Високопоставленого чиновника, який опікувався в тому числі будівництвом траси в столиці Ханої, арештували за корупцію. Тож у «Формулі-1» вирішили, що цей скандал кидатиме тінь на змагання і виключила В'єтнам з календаря. Можливо, заміну в'єтнамському гран-прі таки знайдуть, і етапів все ж буде 23. Нагадаю, нинішнього сезону через коронавірус чемпіонат «Формули-1» відбувається за суттєво скороченою системою, адже скасували аж 13 гран-прі. І на сам кінець у нас знову снайперські дива від гольфістів. Минулого тижня ми розповідали про влучання в лунку з одного удару з відстані понад 200 метрів від Мартіна Лаєрда, а цього разу ще більше вражає. Що ж, на цьому ми ставимо крапку в спортивному випуску, але наступні факти не пропустіть обов'язково о 12:45.